Свято останнього дзвоника у 3-й Бродівській школі було не схожим на жодні інші. Це була справжня шкільна поема з весною та літом, успіхами і розчаруванням. Та головне – з підсумками усього навчального року. А для 72 випускників загальноосвітньої школи номер 3 цей останній дзвінок став прощальним і таки останнім шкільним святом. Незабутнім, зворушливим до сліз. І навіть ті випускники, які так чекали цього дня, здавалося, в ці хвилини воліють знову повернутися за шкільні парти, на шумні перерви і такі цікаві позаурочні години. Та ні, вороття у дитинство немає. Попереду чекає доросле життя. Своїх численних дітей із трепетом, проте впевненістю відпускає за шкільний поріг директор Борис Мартинюк. Продовжуючи шкільну традицію свята, якого немає в календарі, але яке дороге кожному серцю. Це підтвердив і поважний гість у 3-й школі, начальник районного відділу освіти Володимир Івах. Хочу побажати вам ставити перед собою максимальні мети, максимальні цілі. І пам'ятайте, немає майбутнього без минулого. Тому я вважаю, де б ви не були, ким би ви не були, пам'ятайте цю школу, що тут вас зустріли маленькими першокласниками. 10 років вели вас до вашого щасливого майбутнього, до вашого дорослого життя. Чудово, коли керівництво школи з упевненістю говорить, що сьогоднішні випускники є гарним прикладом для молодших. Тож дітвора з усією відповідальністю переконує, що є гідним продовжувачем старшокласників. Ці слова наймолодших завжди зворушують. Поряд з ними випускниці, ви напевно знаєте, кращих, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете. Сьогодні ж ваше свято, це незабутня мить, тож хочемо побажати нехай всім щастить. Бажаємо, щоб у вузи поступили, роботу, щоб усі знайшли, щоб мали хату чи квартиру, достатку і радості жили. Мали б грошей багато, щодня, щоб їли шоколад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зоряпад. Тож сміло викрокуйте вдалечі, бажаємо щастя вам знайти, щоб ваші мрії всі збулись в житті і бажаної досягли мети. А ми пообіцяємо гарно вчитися, зміною вашої стати і чесно серійної школи завжди і усьому захищати. А кількість грамот, які вручили під час свята останнього дзвоника, підтверджує – честь 3-ї школи тут захищали гідно. Багато переможців та призерів районних, обласних олімпіад, учасників всеукраїнських та міжнародних конкурсів, фестивалів з математики, літератури, української мови, історії. Чимало тут ерудитів, переможців гри «Що, де, коли». Талантами 3-я школа також не скупиться гри «Що, де, коли». Талантами 3-я школа також не скупиться, адже має багато переможців фестивалю мистецтв, активних учасників позашкільних заходів та спортсменів. Фізична підготовка учнів 3-ї школи на досить високому рівні у всіх видах та напрямках. Тут є навіть найкращі стрільці, переможці номінації «Снайперський постріл». Виховує 3-я школа і хороших рятувальників, тож сьогодні нагороджують команду юних рятувальників за волю до перемоги. І, звісно, яке свято останнього дзвоника без учительських та батьківських щирих настанов і без гарної української пісні. Зворушила до сліз і прощальна композиція випускників.
чепурні дзвіночки біля серця випускників є символом того, що шкільні роки залишать у душі найсвітліші спогади.